Сьогодні видання «Ковальська майстерня» розпочинає розповідь про фірми з художнього кування. А першу сторінку ми віддаємо тернопільській фірмі «Віго» – тернопільським майстрам з художнього кування. Адже саме вони працюють в Тернополі вже майже 15 років в цій галузі. Назва фірми родинна і складається з перших літер імен засновників, які розбудовують компанію. Бізнес починався з праці однієї людини, а з обладнання на той час користувалися єдиним зварювальним апаратом. Сьогодні фірма «Віго» – це сучасне підприємство, обладнане потужними механізмами. Для виконання ковальських робіт та надання послуг по обробці металу використовують листозгинні верстати, ножиці по металу, молоти, свердлильні станки тощо. Серед устаткування, що значно полегшило виконання робіт не лише на фірмі, а й взагалі тернопільським майстрам, це лінія піскоструминного обладнання та сучасна лінія кінцевої стадії обробку металу та захисту його від корозії, як рідкою фарбою, так і заключним порошковим забарвленням. До речі, полімеризаційну камеру порошкового забарвлення умільці фірми додатково збільшили до 4 метрів 200 сантиметрів, що надало можливість фарбувати більш габаритні твори. Відтак ковальські майстри Тернопільщини з радістю користуються можливостями сучасного фарбування, оскільки це значно продовжує життя виробу і надає гарантію. Роботи, що прикрашатимуть споруди ззовні, додатково обробляються захисним шаром лаку. Сьогодні можна роздивитися на чудові твори, які виробляє фірма «Віго». Втім, переконайтесь самі. Декілька десятків спеціалістів, які складають колектив фірми, виконують роботу за розподілом фаху. Ескізи готуються та розроблюються дизайнером за побажаннями та уподобаннями замовника, а вже після цього коваль, згідно наданого креслення, виробляє та підганяє на столі кожний окремий елемент твору. В зварювальному цеху усі елементи роботи поєднуються ковалем та слюсарем-збиральником і передаються до цеху попередньої обробки. Надалі маляра проводять підготовчі роботи та обробляють пензликом усі важкодоступні місця виробу, після чого він ґрунтується, проходить стадію фарбування та пакування. Окрема бригада працює на монтажі, встановлюючи роботу під ключ. Треба зазначити, що географія виробів фірми «Віго» – вся Україна, і навіть важко сказати, в яких областях ще не прописані твори цього підприємства. Тим не менш, якщо мова йде про комплексні заходи, завантаження або утримання в чистоті приміщення, спеціалізація зникає і фірма працює як єдина злагоджена команда однодумців. Гарна слава завжди бежить попереду, а відтак якість і гарний смак є запорукою подальших замовлень, яких у ковалів ніколи не бракує. На їх рахунку численні прикраси будівель та споруд, дашки, альтанки, брами, хвіртки, інтер'єрні роботи з металу, меблі, каміни та мала пластика, будівельні металоконструкції і багато-багато інших виробів з металу. Фірма «Віго» є ініціатором розвитку ковальського руху у власному місті та активним учасником мистецьких заходів в Україні.
можете побачити навіть з фотоальбому компанії Віго, майстри цього підприємства – справжні чарівники в галузі художнього ковальства. Ковальська фірма Віго та ГО «Українське козацтво» добре відомі в Україні завдяки заходу «Галицька дефіляда», адже вони приймали в ньому найактивнішу участь. Протягом місяця ковалі створювали величезний мангал, який поєднаний у 84 секції по 2,5 метри кожна, тричі спеціальним приладом виміряв адміністратор Національного реєстру рекордів України Андрій Литвиненко. І розмір залишався незмінно вражаючим – 210 метрів і 9 сантиметрів. Подібна конструкція передбачала спеціальну розроблену систему кріплення для гарної фіксації і водночас гнучкості для приготування майже 300 кілограмів свинини. Іван Блаженко, засновник компанії Віго, що на Тернопільщині, завжди залюбки бере участь не лише в українських заходах, а також міжнародних. Наприклад, у фестивалі «Свято кування» в Сен-Мартен-ля-Плені у Франції. Усіх учасників фестивалю було відзначено почесними грамотами організаторів. Українські майстри брали участь у створенні величезного панно горіла для місцевого зоопарку разом з міжнародною спільнотою. Після закінчення фестивалю у Сен-Мартен-ля-Плен група ковалів з України разом із чешськими митцями створили незабутнє свято кування у будинку для літніх людей у місті Сент-Етьєн. Таким чином, компанія Віго стала однією з ковальських фірм, які представляли Україну в міжнародному художньому ковальстві. Варто також згадати український борщ на 100 осіб, зроблений у Франції, шеф-кухарем якого був майстер Іван Блаженко з Тернопільщини. Отакі вони наші ковалі – і борща зварять, і браму викують. Компанія Віго неодноразово брала участь у фестивалі в місті Ібзіц, Австрія, що відома як мека ковальського мистецтва і де збираються справжні професіонали свого діла. Це велика відповідальність і велика честь серед майстрів брати участь у подібному фестивалі, адже майстри висловлюють не лише свої творчі здобутки, а й власні емоції. Запам'ятають українських майстрів з різних куточків нашої батьківщини і в залізній долині піренейського селища Алінсе під час 10-ї річниці ковальського фестивалю «Фіра дель Ферро Пірененк» в Каталанії. Тож запрошуємо відвідати фірму Віго і насолодитися справжніми витворами ковальського мистецтва. А ми продовжуємо розповідати про найкращих майстрів України. Далі буде!